Після трьох діб спокою, ввечері 28 березня російські війська знову обстріляли Очаківську громаду. Рік після ракетного удару. 28 березня 2022 року російська крилата ракета зруйнувала будівлю обласної ради. Тоді загинуло 37 людей. В Миколаєві обговорюють, як відновлювати постраждалий від обстрілів житловий будинок. Ввечері 28 березня військові російської армії з артилерії обстріляли Очаківську громаду у Миколаївському районі. Ворожі снаряди влучили у акваторію. Вбитих та поранених немає. Про це повідомила прес-служба обласної військової адміністрації. До цього протягом трьох діб на території громади була тиша. Нарешті території області, за даними обласної адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Близько 9:00, коли люди починали свій робочий день, в будівлю влучила російська крилата ракета. Центральні секції обвалились з 9-го до 1-го поверху. Пошуково-рятувальна операція тривала 5 днів. Список загиблих налічує 37 прізвищ. Ми з носилками підходили до вікна, і хлопці вже, ми їм передали носилки, вони людей ложили на носилки і передавали нам. Через це вікно. Бачу, що хлопці глазами шукають мене. Я ж розумів, що це батько. Я побачив годинник на руці. Я почав йти, вони мене затримали, не пустили. Я, єдине, що я запам'ятав, що він залишився в позі, як він сидів. Тобто, ну, та, ось так у нього руки були. На дивані сидів, там і ноги піджаті. Ти розумієш, що він на дивані, так, наче кажуть, що він отак на дивані там, і під завалами його і там доставали. Підіймалася по сходам. Десь я знаходилась між 6-7 поверхом, коли роздався вибух. Але в перші хвилини важко було зрозуміти, де це відбувся вибух, тому що чомусь все скло, а воно все всередину літіло. І казала, що десь поруч. Я бачила замість, скажімо так, 8-го поверху, 9-го поверху, я бачила голубе небо. Це мій блокнот робочий. Я не пам'ятаю навіть, коли тут були останні записи. Це кабінет першого заступника. Власне, сьогодні вперше тут сюди зійшла, вперше тут знаходжуся. І взагалі вперше побачила цю будівлю от після вибуху наживо. Я бачила лише фото, бо для мене був це якийсь, ну, психологічний бар'єр, мабуть. Чи можна було це уникнути? На жаль, ні, тому що функціонування всієї цього механізму потребувало щоденної роботи. Ми просто б не змогли зупинити область на декілька днів в той час. Чи могло б менше, менше жертв? Можливо. Тобто там виставу, забрати охорону, там ще людей десь. Для мене це важкий день, скажімо так. Чи вдасться залишити частину споруди в якості нагадування про злочини країни-агресора, стане відомо тільки під час подальшого розбору конструкцій. Нині ж, відповідно до заключення експертів, на будівлю чекає демонтаж. Сьогодні на Миколаївщині вшановують пам'ять загиблих внаслідок ракетного удару по будівлі Миколаївської обласної військової адміністрації. В області приспущені прапори, розважальних заходів не відбувається. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім у своєму телеграм-каналі. Прошу всіх згадати людей, які, незважаючи ні на що, продовжили працювати та загинули, виконуючи свій обов'язок. Схиляємо голови в скорботі та пам'ятаємо кожного, пише Віталій Кім. Під зруйновану будівлю цього дня миколаївці приносили квіти. У пошкодженні через прольоти російських снарядів багатоповерхівці проживає Анастасія. Жінка говорить, розбиті вікна забила ОСБПитами самостійно. Тепер сподівається на допомогу державної програми. Було дуже страшно, тому що перший прильот прилетів в дім. Ми, правда, успіли ребенка спрятати в тамбур за ці секунди. І другий прильот прилетів прямо під дом. Почали горіти машини.
Стекол, естественно, уже не было. Стекла торчали прямо в обоях. Ну, у нас повылетали, повырывало именно двери входные. Мы их сами отремонтировали, потому что нужно было закрывать дверь. Не было окон на этой стороне, ни одного. Балкон у нас остался не сделанный. Окна в подъезде, двери. Ну, сейчас холодно, как бы зимой особенно было холодно, очень холодно из-за этого. Вся программа обещает нам поставить лоджи, сделать нам вікна у під'їзд, замінити металопластикові двері у під'їзді, зробити ремонт покриття на криші. Нагадаю, російські війська в ніч проти 30 вересня двома ракетами атакували спальний район Миколаєва. Через влучання боєприпасів пошкоджень зазнали 7 багатоповерхівок. В одній із них мешкає Руслан. З цієї сторони у нас всі три кімнати були повністю все на полу. То есть все окна, все это выносили, первый день мы выносили весь мусор, а на другий день вже ми трошки от ремонтували, щоб зберегти тепло. Говорять, що змінять вікна, відремонтують стіни. Програмою передбачається фінансування будівельних робіт з відновлення житлових будинків, пошкоджених внаслідок бойових дій, розповідає експертка Центру розвитку житлового фонду Миколаєва Тетяна Тимошина. Програма запланована державною організацією фонду енергоефективності при підтримці Євросоюзу. Це державна програма, яка націлена на відновлення будинків, які пострадали внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. Вона передбачає 100% компенсацію всіх робіт і матеріалів на відновлення будинків. Гроші на цю програму виділяє Євросоюз в повному обсязі. На всю програму виділено 25 мільйонів євро, на перший етап 5. Під програму потрапляють лише ОСББ, говорить Юрій Гусаков, експерт Центру розвитку житлового фонду. За технічне обстеження мешканці будинку мають заплатити самостійно. Государственная программа, она компенсирует 100% за работы и материалы, то есть все, что идет уже непосредственно при выполнении, да, после протокола, после экспертизы, после проекта, после подачи заявки основной, это все компенсируется. Нужно от самого ОСМД, как от юридического лица, заказать экспертную оценку, заказать отчет и акт технического осмотра, заказать проектную документацию. У рамках программы «Відновить дім» у Миколаєві планують відновити понад 50 багатоповерхівок, які входять до першої та другої категорії аварійності, розповідає Тетяна Тимошина. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Пенсійний фонд та Мінсоцполітики пропонують українцям нову послугу. Закон номер 2734 спрощує механізм добровільної участі людей у загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні, що дозволяє сплачувати страхові внески, в тому числі з-за кордону, на свій або рахунок інших людей. Відтепер це можна зробити через опцію на сайті Пенсійного фонду України. Про це сьогодні йшлося під час брифінгу в Укрінформі за участі представників Офісу президента, Міністерства соціальної політики та Пенсійного фонду. Розуміючи, що кількість зайнятого населення в Україні сьогодні зменшилася, багато з них виїхали для пошуку захисту тимчасового себе і своєї родини за кордон, але, на жаль, люди похилого віку, люди пенсійного віку, і, зрештою, неважливо, виїхали вони чи перебувають в Україні, ми продовжуємо їм виплачувати пенсії, ми продовжуємо виконувати свої зобов'язання, ми нараховуємо їм ті гроші з того загального котла, який збираємо. І, звісно, це не настільки великі суми, які б ми хотіли виплачувати. Хоча вперше цього року ми проіндексували саме найнижчі пенсії і додали в кожного, кого ця пенсія вже має певну державну гарантію, дотяжку 19,5% індексації. Мені здається, що це трохи допоможе вирівняти ситуацію з низькими і високими пенсіями. Разом з тим, ще, на жаль, існують ті пенсії, які не дотягують до 3000 гривень. І я думаю, що такі категорії пенсіонерів, яких, на жаль, через невеликі внески, через, можливо, не дуже великий страховий стаж, немає сьогодні можливості отримувати більшу пенсію, яка би покривала більш повно базові потреби. Є інструменти, коли люди, благодійники, організації, міжнародні організації, які розуміють виклики нашої держави, могли би
долучитися в прозорий, простий цифровий спосіб і покрити певну кількість видатків або допомогти адресно тим людям, кого би вони хотіли підтримати. Для того, щоб мати можливість автоматично доповнювати свої страхові внески, чи продовжувати, чи збільшувати, треба вже бути зареєстровані в цій системі. Тобто пройти первинну верифікацію. Тоді через особистий пенсійний кабінет всі ці опції робити досить зручно. І збільшувати свій страховий стаж не можуть ті люди, які вже отримують пенсію, це зрозуміло, тому що це для них саморозраховані ці механізми. Ми збільшуємо їхню пенсію, а не намагаємося від них ще щось отримати. Якщо по договору за певний місяць ви доплатите собі 2000 гривень, то у вас буде обрахунок заробітної плати як 9000 гривень, навіть трішечки більше. Тобто це досить немалий приріст, скажімо так, до сьогоднішньої заробітної плати, яку ви можете отримувати. Кожні 100 гривень, які ви доплачуєте собі до страхового стажу, якщо він у вас є, або просто оплачуєте як страховий стаж, збільшують вашу заробітну плату, яка вже там зарахована, майже на 500 гривень. Чула, що бухнуло, ну, думаю, вже зарився. І після того я взагалі нічого. Щас я, видно, потеряла сознання, і мене засипало. І при тому я дихнути не могла, я от туго прийшла в себе. Отак моя кровать, а так диван стоїть, і точно так тумбочка, все на тумбочці моє. А він сюди врізався. І оці всі балки падали, і представте, надо мною нависли. Очевидно, мене спасли. Щоб це швидше все кончилося, це горе. Мені тут хорошо, не скажу, теплесенько тут. Дівчатка вбирають скрізь частесенько. Їсти повара, якби в нас старих беззубів. Все м'якеньке, все, що казати, Господь. Ну я ж домашняк, я ж привикла, раз, а по-друге, мої діточки ж до мене приїдуть. Ми ховалися в сусідів у підвалі, коли почали бомбити дома. Наш дім, він згорів, дім. Вообще згорів, знаєте саме, то вроді ці модульні ж домики будуть ставити, вже завезли. І нянечки в нас, і психологи, і соцработники, всі в нас хороші. Головні спати не лягаємо, кормлять нас. Хожу співаю, концерти ставимо. Ходимо, у нас ще є такі лежачі люди. От і сьогодні вже в мене заплановано йти туди їм поспівати. Вони дуже раді. Інна Миколаївна, вона переміщена особа, так? І вона не, ну, інвалідності немає, але ми її сили нашої можливості забезпечили візочком, на якому вона передвигається. Так, що у нас є тимчасовий пункт візочків там, і ми даємо людям. Ми хотіли зразу ходити на костилях, але вирішили, що треба навчитись тільки стояти. Так потихеньку будемо ходити і потім будемо бігати. Так. Да. Важко дається вам? Ну, тяжело, звісно. Стараємося. Тому що це різно. Травма така. Ну, будемо старатися. Хочу. Нас почали бомбити. Почали бомбити. Ну, а що оставалося робити? Тільки нас вивезти звідти, щоб нас не розбили повністю. У мене нема куди вертатися. У мене була хата, я її продала. І все. Тому що в мене другого виходу не було, я залишалася сама. Я вимушена була піти. І так, залишилася. Плануєте тут залишатися? Ну, а куди? А більше нема куди йти. Таких людей, які приїхали до нас з Херсонської області, Одеської області, Миколаївської області, проживає 44 особи.
Всього потужність нашого пансіонату, розгорнута ліжкомережа на 151 ліжкомісце, але це в мирний час. Якщо зараз необхідно буде збільшити кількість ліжкомісць, то в нас є можливість збільшити.